Ви так як звідси їхали разом і один одного не кидали, а разом трималися, все. Ренесанта були накриті, тікали. Це показує про взаємну допомогу. Yeah. Дуже приємно, насправді, що багато людей навколо об'єдналися, да, теж да, допомагають. Так, да. Спасибо всім людям, я ж кажу, які до нас так небайдуже віднеслися. За їм боє здоров'я і всього найбільше. Їм здоров'я, щастя їм. І вам здоров'я. І вам здоров'я і щастя. Ну, чудово. Нові оселі. Ми вам бажаємо. Сьогодні вже сюди люди приходили вам співчувати. Та що ж вже треба вже підтримувати, не свідчувати, щоб в новій хаті нове життя і все було, щоб всі проблеми там позаду залишились, а наперед було тільки все гарно. Тільки щоб ще Бог послав здоров'я і життя. Оце саме головне, бережіть здоров'я, це дуже важливо. Це саме. Добренько. Дякую вам. Спасибо.